час. Новин в прямому ефірі для вас працює Ірина Хоходра. Сурду переклад Марини Нікітіної. Вітаю. Сьогодні у випуску. На Вінниччині кількість тих, хто поборов коронавірус, перевищила кількість хворих. У Подільському регіональному онкоцентрі відновили планові операції. Чи потрібен для цього експрес-тест на COVID-19? Чорнобривці, хризантеми, лаванди і петунії саджатимуть наступного тижня у Вінниці. Тестувати на коронавірус будуть лікарів і нацгвардійців, незалежно від того, контактували вони з хворими на ковід чи ні. За це проголосували народні депутати, проти не було жодної з фракцій. Масове тестування має охопити усю країну. Кого ще перевірятимуть і які зміни після схвалення закону чекають на лікарів? Розбиралася наша київська колега Вікторія Синиця. За 336 рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Закон підтримали всі фракції. Він передбачає виплати лікарям, які перебувають на самоізоляції в обсязі 100% середньої зарплати, незалежно від страхового стажу. Дотепер вони отримували половину суми. Тестування не тільки пацієнтів лікарень, але й тих, хто підозрює в себе симптоми COVID-19, незалежно від того, чи мали вони контакт із хворими чи ні. Тестувати чи брати аналізи будуть у спеціальних мобільних пунктах. На допомогу лікарям планують залучати інтернів та спеціально навчених волонтерів. От зараз просто проблема в тому, що якщо навіть у тебе є ознаки COVID-19, ти так просто не пройдеш тестування. Повинен довести, що ти або був за кордоном, або мав контакт з хворим. Це неправильно. Сьогодні пацієнт бігає за державою, щоб протестуватися. Має бути навпаки, держава має бігати за кожним пацієнтом, тестувати, тестувати і тестувати. Які саме тести будуть використовувати експрес чи ПЛР, у законі не зазначено. Це має вирішити Міністерство охорони здоров'я. Хоча певні інструкції все-таки прописано. Проте в законі написано про забір матеріалів. Забір матеріалів якраз відбувається лише при ПЛР-тестуванні, тобто це вже така інструкція, скажімо, Міністерства охорони здоров'я. Чи безпечно тестувати людей із симптомами і без в одних і тих же мобільних пунктах, ми запитали лікарки-інфекціоністки Лариси Мороз. Тести будуть братися з носоглотки і ротоглотки. До цього я знаю, що будуть долучатися навіть волонтери, це лікарі-інтерни і студенти медичних університетів, які будуть в засобах індивідуального захисту. І вони будуть лише забирати біологічний матеріал із певним проміжком, я не знаю ще з яким, буде приїжджати спеціальна бригада, яка буде забирати ці зразки біологічного матеріалу і відвозити в спеціалізовані лабораторні центри. Однією з перших країн проводити масове тестування на коронавірус стала Південна Корея. До 4 травня в країні зробили понад 600 тисяч тестів, позитивних результатів 10 тисяч. Людей, у яких виявили коронавірус, ізолювали, їхні контакти відстежували. Нині Південна Корея – одна з найуспішніших у боротьбі з COVID-19. За допомогою масового тестування сподіваються уникнути спалахів коронавірусу і в бідних районах столиці Кенії, де люди не мають змоги самоізолюватися. А країни, в яких пік пандемії вже минув, як от Чехія та Італія, запроваджують кампанії з масового тестування на антитіла, щоб зрозуміти реальні масштаби поширення вірусу і уникнути майбутніх спалахів. Вікторія Синиця, Роксолана Бочай, Сергій Швець, Олександр Тимінський. Новини на Суспільному. Електронне направлення від сімейного лікаря і результати тесту на COVID-19 повинні мати пацієнти, яким проводять хірургічні втручання. Про це Суспільному розповів головний лікар Подільського регіонального центру онкології Володимир Шамрай. Говорить, через карантин у їхній лікарні планові операції не проводили протягом місяця. Нині ж центр працює у штатному режимі. Як карантин позначився на роботі лікарів, дивіться матеріалі Наталки Колодій. Діані Шамалюк 27 років. Два дні тому жінку прооперували. Їй видалили молочні залози і поставили імпланти. Зараз в корсеті, такому синьому, якщо ви бачите. Діагноз рак жінці поставили наприкінці минулого року. Вона вже пройшла 6 курсів хіміотерапії. Розповідає, онко не терпить зволікань. Онкологія – це не терапія. Її запускати не можна. Її треба лікувати вчасно. Для онкохворих карантин на сьогоднішній день – це дуже великий мінус того, що багато людей онкохворих не можуть добратися з сіл. Серед тих, хто не змогла приїхати на планову операцію, Оксана Усата.
Жінка мешкає у Бершаді. Доброякісну пухлину у неї виявили кілька місяців тому. Втім, каже, через карантин оперуватимуть лише зараз. У мене з'явилася раніше ця проблема, але поки я сиділа на карантині, в мене з'явилась нова. Поки я чекала, закінчиться, коли коронавірус. А він не закінчується, а у мене нова з'явилась. Ну куди чекати? Тест на коронавірус мені робили тут у лікарні безкоштовно. Люба онкологічна патологія у пацієнта, вона є відносно ургентною, і тому як найкоротші терміни потрібно виконувати хірургічні втручання, і далі пацієнт повинен лікуватися комбіновано. До пандемії в Подільському регіональному центрі онкології робили від 30 до 50 операцій щодня, каже головний лікар закладу Володимир Шамрай. Додає, 30 березня через виявлення випадків захворювання на COVID-19 серед їхніх працівників центр закрили на карантин. Тоді онкохворих, яким потрібна була невідкладна допомога, направляли в лікарню швидкої медичної допомоги та в обласну лікарню імені Пирогова. Нині ж заклад працює у штатному режимі, говорить Шамрай. Після проведення відповідної обробки відділень згідно рекомендацій епідеміологів, ми працюємо в штатному режимі з дотриманням карантинних обмежень. Додає, відтепер, згідно з вимогами Національної служби здоров'я України, пацієнти, яким проводять планові хірургічні втручання, повинні мати електронне направлення від сімейного лікаря та результати тесту на COVID-19. В онкоцентрі, каже Володимир Шамрай, безкоштовно його робитимуть не всім. Це малозабезпечені пацієнти, ті, які дійсно не мають змоги пройти обстеження. Сімейний лікар, до якого звертається пацієнт, згідно вимог НСЗУ, він формує електронне направлення, вводить його в центральну базу. Це електронне направлення після звернення пацієнту наші реєстратори, вони фіксують в базі, в електронній базі, але на руках пацієнт повинен мати обстеження методом полімеразної ланцюгової реакції на ковід. Хіміотерапію під час карантину не відміняли. Проте, за словами Володимира Шамрая, нині в Подільському центрі онкології дефіцит необхідних препаратів. Наталія Колодій, Вадим Намчак. Новини на Суспільному. Вінниця. В області за добу виявлено 13 нових випадків COVID-19. Всього на сьогодні маємо 485 випадків, з них 254 пацієнтів одужали. Хворих 226. Це дані обласного лабораторного центру станом на 11 ранку. Підозр на тепер 790. З початку пандемії маємо 5 смертей. Яка ситуація з ковідними хворими по районах, ви зараз бачите на екрані. Найбільше випадків зареєстровано у місті Вінниці – 239, найменше – по одному у Ладижині і Баршицькому районі. Понад пів тисячі нових випадків коронавірусу в Україні. Кожен п'ятий – це медик. Ось на цій карті ви бачите, де є хворі і скільки їх. Загалом, з початку пандемії інфікувалися 13,5 тисяч людей. Кожен шостий вже одужав, а 340 людей померли. Це ранкові дані Міністерства охорони здоров'я. І до інших новин. У Вінниці до Дня пам'яті і примирення впорядкують меморіал слави, що у сквері Козицького. Там уже обрізали дерева і підстригли газон. Розповіла фахівчиня Вінниця Зеленбуду Тетяна Прибаш. Додає, через заморозки, які прогнозують цієї ночі, квіти біля меморіалу висаджуватимуть завтра вранці. До 9-ї години, каже, впораються. Обрізали троянди, поформували оці топіарні форми, які стояли, сформували їх. І ще будемо висаджувати додатково кущі спіреї, ну, в невеликій кількості, але тим паче. Також будемо висаджувати ще однорічні квіти, для того, щоб на квітниках більше кольору було. Для того, щоб на 9 травня там був вже повністю порядок. Пам'ятник невідомим солдатам у такому ж вигляді і залишать. Раніше директор міського департаменту маркетингу і туризму Олександр Вишелені казав, що до 9 травня його відновлять. Що ж до людини, яка розфарбувала чоботи автомат невідомих солдатів, то її особу встановили наступного дня, розповіла Суспільному речниця поліції області Ірина Добровольська. Ним виявився вінничанин 85-го року народження. За результатами зібраних доказів буде вирішуватись питання про притягнення його до відповідальності та проведення стаціонарної психолого-психіатричної експертизи. Як чоловік пояснює, що таким чином він хотів прикрасити пам'ятник, надати йому більш сучасного вигляду. Понад 100 тисяч квітів, які виростили у теплицях Вінниця Зеленбуду, уже з понеділка висаджуватимуть на вулицях і у паркових зонах Вінниці. Це однорічні рослини, у парниках їх вирощували з січня.
Які квіти і де прикрашатимуть місто, Юлія Вознюк розповість. Будуть рости гарні квіточки, будуть наш город прикрашати. Працівниця зеленбуду Юлія Тацюк поливає щойно розсаджені рослини. Каже, у теплицях із 8 ранку до 17 вечора доглядає за двома такими. Усього ж теплиць 10, у кожній по 3 поверхи квітів. Тацюк каже, розставляють їх так, бо місця не вистачає. Але обов'язково враховують особливості рослин. Цю квітку ми підвішали на ту петунію, ти не підвішає, бо коли ти будеш ляти, постійно буде вода і воно буде згнивати. Ми вішаємо на такі, от, що от. Якби вода сюди попадає, нічого страшного нема. Так само на чорнобривці. Так і дивимося, які можна підвішувати квіти, на яких, то ми підвішуємо. А це вже інша теплиця. Тут за квітами доглядає Надія Ключківська. Каже, протягом дня їх поливають, розсаджують, підживлюють та дивляться, щоб не завелися шкідники. Аби рослини швидко росли, у кожному парнику свій температурний режим. У цьому плюс 23 градуси, каже Ключківська. Жінка доглядає за петуніями, колеусом та клівіями. Щодня для закалки, розповідає, рослини на певний час виносять на вулицю. Ми виносимо на закалку, щоб закалялися. Догляд, як за людиною, як за малою дитиною, так і за квіточками треба, щоб за все хоче догляду. Всього ж у теплицях Вінниці зеленбуду понад 100 тисяч рослин. До прикладу, аїст – 25 тисяч, чорнобривців – 20 тисяч. Стільки ж кана, ще хризантеми, лаванди, петунії, розповідає заступниця директора з агротехнічних питань Тетяна Прибиш. Гроші на закупівлю рослин витратили з бюджету Вінницької міської ОТГ. Суми Прибиш не називає, бо купували і насіння, і розсаду. Всього і не порахуєш, каже. У Вінниці зеленбуд вже знають, де і яка з цих квіток буде. Кожна клумба має свій дизайн, тож як виглядатиме та скільки потрібно висадити квітів на метр кубічний, планують заздалегідь, каже Прибиш. Створюється спеціальний ландшафтний дизайн, протягом року підбирається кількість квітів і відповідно до цього ескізу, до малюнку, ми їх висаджуємо. Наприклад, от такий сорт кегерату, ми його висаджуємо у нас біля Черепашки, біля Центрального парку. Він квітує таким ніжно-блакитним кольором і створює імітацію моря. У нас є альтернатера, її близько 40 тисяч. Такі локації, як ретроавтомобіль при в'їзді в місто, це і Центральний парк, і будинок офіцерів. І на Майдані Незалежності. Додає, першим у Вінниці засаджуватимуть центр міста. Розпочнуть уже з понеділка. Юлія Вознюк, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниця. І на завершення випуску про скульптуру мавпячої родини встановили її сьогодні вранці на Європейській площі у Вінниці. Велика мавпа лежить на газоні на подушці, на грудях тварини її дитинча, на плечі сидить плазун. У пальцях нижньої лапи мавпа тримає банан. Вага такої фігури півтони, всередині вона порожня. Розповів Суспільному скульптор Володимир Оврах. Додає, гроші на створення і встановлення скульптури надала родина місцевих меценатів. Це не є якийсь спеціальний вид мавп. Це взагалі якийсь зібраний образ. Працювали ми над ними протягом півроку. Підставка там імітація під камінь, а верхня частина мавпа з мавпиням, то є синтетичні смоли. Це вся інформація. Підсумковий випуск новин дивіться о 20:30, тож не пропустіть.